Скажи мені щиро правду, де моє серденько?
де прощалась. Чорні крячуть і ростуть могили.
дзвонять вже щоденно, днями і ночами. Сини мої полягли вкрито все хрестами. Скажи мені, Отче милий, чи я тобі не молилась, чи дітей не вчила любити землю і тебе? Прошу, дай нам сили, скажи мені, Отче милий, скільки ще терпіти, як синів уберегти, скільки ще молитись? І почувся з неба глас: стань, вже скоро мир. Той, хто хотів здолати тебе, сам я жахливий. Потерпи ще трішки ти, я загою рани. Бо я чув всі молитви, мир скоро настане. Море й доля в твоїм домі, повір, скоро буде. А ворога не пробачу, ані я, ні люди. Хто згадає чи забуде, на нашій вулиці в житті, однаку пісеньку мені. Неволі берись ми з чужими, і не оплаканими своїми, неволі плачучи в муру, і все з собою заберу. Малому сліду не покину, на нашій славній Україні, на нашій, де своїй землі. І не пом'яже батько з сином, не скаже синові молись, молися сину за країну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як українці злі люди, християнські в каві і в огні, її окраденою збудять, ох, не однаково мені. Косу не сидросу, за ним співає.
Thank you.